Ісусе, підкріпи нашу любов. Ми співати тобі будем піснями священих слів. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога і чинок всіх благодати. І що мама робить? Я, очевидно, трошки був удивлений, і для мене це був жах, але потім вже чув не раз в Євангелії, сам Яков Сонц читав, що пан Єзус такий дуже культурний, одного разу сина втримав. Прийшов до костьола і наробив перемит, ви, мабуть, чули. І в нас все, стіл застелений, сіно на столі, скатірка на сіні, пуття на скатірці, укладки, все. І мама каже, я себе питаю останній раз, йдемо до костьола чи ні? Не йдемо. І вона за ту скатерку шморф. І каже, правда, тіле, поросята з тебе, а вона за руку каже, ходи себе до костьола.
Я не обізвався словом, бо всі було. Питається, ми лишили все і пішли за тобою. Що нам буде? Питається Петро Ісуса Христа. І ми так на початок думаємо. Ксьонц лишив все і пішов. Сестри законні лишають все і йдуть за Паном Ісусом. А тепер вопрос, ви прийшли до костьола. Тож я не бачив, щоб хтось корову привів, свиню привів собою. Що лишив? Чим ви не святий Петро сьогодні? Ми святкуємо святу фляру, твоє відпуск, але в календарі літургійному сьогодні велика врочість. Одна з 12, якщо ми знаємо там Різдво, Пасха, 12 великих урочистостей, за які можна мати відпуск. Просто все попустили, пішли на Пасху і вже маємо відпуск. Заспівали колінду на Боже народження, 24-25 число, в грудні вже маємо відпуск. А тут треба прийти до костьола, бо відпуск парафіальний. І тут не всі з цього села, тому що прийшли за відпуском. Прийшли, щоб отримати велику ласку Божу. Господь з вами. Всіх інтенціях намірів, які
і ми принесли в своєму серці до Господа Бога і наші Царице, підкріпи нашу любов, ми співати тобі будем піснями священих слів. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати. Заслужила ти у Бога і чинок всіх благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати. Заслужила ти у за твою святу опіку і за всю твою любов. Ублажати тебе будем піснями священих слів. Радуйся, святая Святая Мати, заслужила ти у Бога і жінок всіх благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у благодаті. Ти прийдеш з благословенням у день праздників святих. Ти прийдеш з благословенням, не забудь рабів твоїх. Радуйся, святая Діво,